Мія, ти куди летиш? Нікуди. Ось такий хард-рок готель. Ми тільки приїхали, зайшли в номер. Дуже душно, хоч і небо повністю затягнуте, але вологість страшна. Але класно, це зараз 5 година. Всі ходять в масках, хоча це не обов'язково. На дворі можна без маски, але всередині в приміщенні обов'язково з маскою. Номер відкривається браслетом. Та-да! Що ви тут робите? Ми всі в капчиках будемо. Ось такий номер. Розкладаємося. Душ. Туалет. 2 рукомийника. Мійка з якимось браслетом. Ванна коло ліжка. 2 подвійні ліжка. Балкончик з гамаком. Телек. Другий день нашої мандрівки. Мія підірвалася о 7 ранку, сказала всім вставати. І ось ми йдемо снідати. Так виглядає пармезан крем-суп. Ось така курка пармідяна, ось таке різотто.